поранений при виконанні. У лікарні імені Мечникова зараз перебуває один із патрульних поліцейських Дніпра. Напередодні ввечері його з пістолета поранив чоловік, що його оперативник намагався затримати. На 102 надійшов виклик. В одному із дворів міста сусіди щось не поділили, один стріляв в іншого. Пізніше стало відомо, де ймовірний злочинець. Двоє патрульних почали з ним спілкуватися. Чоловік раптом вистрелив з того ж травмату, яким раніше вирішував дворові питання. Саме так молодий поліцейський отримав поранення шиї та обличчя. Тепер його життю нічого не загрожує, а за нанесення тілесних ушкоджень патрульному при виконанні зловмисник може отримати до 12 років позбавлення волі. Подошли к автомобилю, представились, показали удостоверение, и вследствие уже подозреваемый открыл окно и совершил два выстрела в сторону сотрудника оперуполномоченного соборного отделения полиции. На территории города был введен план-перехват, однако задержали его сотрудники уголовного розыска, которые также получили оперативную информацию, что он находится в одном из кафе. Диме 28 лет. Вчера в 17:30 он получил два пулевых ранения мелкого калибра, одну в скуловую кость и в область груди. В настоящее время состояние его стабильное, угрозы жизни нет, но еще предстоит сделать ему как минимум две операции по извлечению пуль.